одна з найкращих культур – це декоративного садівництва і ландшафтного дизайну. Всього існує близько 30 тисяч сортів троянд, які поділяються на садові групи. І коли перед вами стоїть вибір, це, звичайно, це важкий вибір, щоб вибрати сорти для ландшафтного дизайну. По-перше, вибрати найкращі сорти і ті, які відповідають вашим вимогам по кольору, по висоті і, головне, по стійкості к хворобам. Для ландшафтного дизайну можна використовувати такі прийоми. По-перше, це формувати троянди в клумбах. Як ми бачимо, ми зараз стоїмо біля клумби з канадськими трояндами в клумбах. Потім можна робити рабатки з троянд, живопліт, бордюри, завивати їм арки, трильяжі, перголи. Це видкі троянди, робити невеличкі такі альпійські сади з мініатюрними трояндами. І зараз є багато нових сортів троянд, які назви цих груп троянд, вони за країнами походження. От це троянди канадські, виведені у Канаді. І вони витримують в наших умовах, що дуже важливо, до мінус 35 без укриття. Ще є такий, це сорт Hope for Humanity. І у нас є ще кілька таких сортів канадських троянд. Вони використовуються для солітерної посадки більше. Тобто то одинокі чи три кусти разом, і вони створюють таку групу. Ще цікаві є англійські троянди. Вони були виведені, як видно з їх назв, в Англії, відомим селекціонером Девідом Остіним, шляхом гібридизації старовинних троянд з сучасними. Вони відрізняються, звичайно, високим зростом, великою кількістю пелюсток, ароматом, і вони більш стійкі, ніж старовинні троянди до хвороб. Оце сорт Афродіта, а далі оце сорт такий більш густорожевий, це Wedding Bell. В чому особливість чайно-гібридних? Чайно-гібридні сорти, вони займають приблизно половину всього сортименту. Як ми 30 тисяч сортів, то приблизно половина – це чайно-гібридна троянда. Вона відрізняється тим, що це головним чином поодинокі квітки, великі. І вони як використовуються як для ландшафтного дизайну, так і для зрізу. Чому вони називаються чайно-гібридні? Вони не мають відношення до чаю, тому що їх предки були привезені з Китаю, які називаються чайна, тому вони чайно-гібридні. Будь-яким можна використовувати і в клумбах, і в рабатках, і для живої загорожі, якщо високі, вони є різної висоти, і до 1,5 метрів вони виростають. Це на ваш розсуд, кольорова гамма, але краще, як можна зробити клумбу одного кольору, як ми можемо там зняти там клумбу одного кольору, а можна поєднати кілька кольорів в одній клумбі, це то теж досить красиво, як рожевий з білими, чи темні які сорти з білими, чи помаранчева така троянда з білим. Це дуже цікава троянда, яка відноситься до групи мускусних троянд. Чому вони не називаються? Тому що вони мають такий специфічний мускусний аромат. Вони у великих соцвіттях, оце сорт Моцарт, там далі сорт Балерина, ще у нас є сорт Дінки. І за рахунок, що у них велика кількість квітів, вони теж досить декоративні.